так проходила рятувальна операція 9-річної Мирослави. Тієї трагічної суботи вона гуляла з друзями біля одного з під'їздів постраждалого будинку. Вікно подивилась, вона рядом біля під'їзду з хлопчиками. Я тільки зняла одежу і оділа халат. І тут відкрилося вікно, сильно відкрилося. Наступне, що побачила бабуся дівчинки – клуб диму та пилу. Відразу, розповідає, вибігла на двір шукати онуку. Шматки бетонних плит будинку обвалювалися прямо на очах жінки. Щосили кликала Мирославу, але та не відгукувалася. Проходив мужчина і сказав, кого ви шукаєте? Я говорю, внучку. В чому вона була одіта? Я говорю, в чорній куртці, в чорних штаніках. А підійдіть, от вона скамейки. Да, я підійшла, отут прибігла Світлана Юріна і кричить, це наша Мирославка. Сережа, швидко заводь машину, поїхали. Все. Світлана Юріївна – лікарка-неонатолог, яка також мешкала в тому будинку на Перемозі. Рятуючись, вибігла із чоловіком на подвір'я і там побачила Мирославу, яка практично не подавала ознак життя. Світлана зрозуміла, діяти потрібно негайно. В неї це були рвані рани. Там вже не було одягу, там вже не було шкіри, там вже кістки були невооруженим оком. Жінка схопила дівчинку на руки і кинулася до своєї машини. Авто було побите уламками та могло їхати. Чоловік Світлани довіз їх до найближчої лікарні. Медики кажуть, саме завдяки подружжю вдалося врятувати Мирославу. Є таке поняття «золота година». Якщо допомога надана за цю годину, набагато кращий прогноз. Через ушкодження обох ніг дівчинці провели кілька операцій. Також Мирослава отримала черепно-мозкову травму, множинні садна та порізи. Вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану. Вона стабільна з приводу дихальної системи, системи кровообігу. В неї дуже покращився настрій. Попри серйозні травми нижніх кінцівок, лікарі певні, згодом дівчинка повністю відновиться і стане на ноги. Рідні Мирослави з нетерпінням чекають її повного одужання і дякують кожному, хто допоміг врятувати життя їхній донечці. Інна Шинкаренко, Валерія Малихіна, Сергій Озіров. Новини 11 каналу.